У Київському районному суді розповіли про результати введення у дію проєкту «Електронний суд». Тут його реалізовують з вересня 2015 року. Він забезпечує швидкий обмін документами між державними органами – прокуратурою, міграційною, фіскальною службами та судами. Окрім того, проєкт націлений на впровадження отримання судових рішень, надсилання позовних заяв та можливості спостерігати за перебігом своєї справи в електронному вигляді. Мета проєкту – забезпечити обмін документами в електронному вигляді між судом та сторонами процесу, сприяти поступовому переходу на електронний документообіг і прискорити провадження справ та обмін інформації в суді. Та не тільки в суді, а в принципі, не тільки в суді першої інстанції, а в апеляційній і в касаційній. З вересня 2015 року до Київського районного суду в електронному вигляді надійшло майже 4 тисячі позовних заяв.